Віднедавна тротуари в центрі Сміли частково перетворилися на непрохідні. Рух ускладнили роботи по заміні мереж в районі центрального перехрестя вулиць Соборної і Незалежності. Два тижні тому їх розпочали працівники міського водоканалу. Тоді довелося навіть обмежити рух автотранспорту. Нині працівники ВДГО вже уклали новенькі труби, замінили пожежні гідранти. Тож тепер за благоустрій території взялися комунальники. Працівникам СКП «Комунальник», аби лише зробити прохідним тротуар біля центральної бібліотеки імені Олени Журливої, знадобилося вивезти кілька машин землі. Задіяли самоскид, екскаватор та кілька двірників. Зруйновану територію розрівняли і поверх ґрунт засипали асфальтовою крихтою. Аби завершити благоустрій на протилежному боці дороги, пояснив заступник директора СКП «Комунальник» В'ячеслав Карпенко, чекають висихання землі. Це тимчасові заходи, адже наступного року мають зробити реконструкцію тротуарів вздовж дороги Н-01.